Про замінування адміністративної будівлі Миколаївської обласної клінічної лікарні повідомили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. 12:30 розпочали евакуацію. 367 людей ми евакуювали, та 120 людей – це персонал. На сьогодні більш ніж 400 людей перебувають на стаціонарному лікуванні і близько 40 людей, які знаходяться або в післяопераційний період, або вже в реанімації. На момент перевірки жодному з пацієнтів не проводили хірургічне втручання. Всередині приміщення знаходилось 80 людей. Залишились тільки ті пацієнти, які в післяопераційному періоді, і ті, котрим за клінічними показниками заборонені такі подорожі з 4-го поверху на 1-й. З ними залишались наші співробітники – близько 40 людей. О 13:30 перевірку закінчили, вибухівку не виявили, лікарня запрацювала у звичному режимі. Катерина Балеєва, Валентина Гурова. Новини ЮА Миколаїв.